Як звільняти Крим, як захищати права людей на окупованому півострові та чи треба створювати національно-територіальну автономію кримськотатарського народу. Активісти міжнародного руху за звільнення Криму Liberate Crimea підготували 12 запитань до кандидатів в президенти України. Їх вони відправлять у формі офіційних запитів у штаби кандидатів, а відповіді оголосять за 2 дні до голосування 19 квітня. Міжнародне движення Liberate Crimea оставляет за собой право, если кандидат не ответил на данные вопросы, но он стал президентом Украины, мы будем проводить публичные акции возле администрации президента после избрания нового президента. Ми будемо вимагати у людини, яка посяде посаду президента України, виконання не тільки того, що написано в програмі, а й виконання тих необхідних кроків для деокупації, які ми зараз озвучили. І будемо залишати за собою, давати чорні мітки всім, хто буде ігнорувати наші вимоги або відповідати не на всі питання.